продовжуємо інформаційний ранок. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Продовжується реконструкція залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Підрядник Андрій Черніцький планував завершити її до кінця червня. Про це він говорив кореспонденту телеканалу «Поділля Центр» у травні. Нагадаю, на поточний ремонт цієї конструкції авторства Миколи Мазура з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Роботи з реконструкції космодрому, за словами підрядника, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови. Так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментами. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. На даний момент ми відрізаємо прогнивші елементи ракети, заварюємо листами металу. Що на залізному космодромі залишилось відремонтувати та коли планують завершити усі роботи, дивіться у наших наступних випусках новин. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд-перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону, та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано два ДТП, де травмувалися люди. Одна дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Стрий-Знам'янка, інша – у місті Хмельницькому. Загалом на службу 102 надійшло 51 виклик. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 6 метрів квадратних зелених зон загального користування, а це сквери та парки, припадає на одного жителя Хмельницького при нормі від 12 метрів, каже еколог Наталя Міронова. За її словами, зелених зон має бути більше у центрі міста. Така територія забезпечує Хмельницький необхідним кліматом та вологістю. При нормі від 12-24 метрів квадратних на одну людину ми маємо десь біля 6. І це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. І я думаю, що мешканці міста Хмельницького погодяться зі мною про те, що парків, скверів, місць, де можна було би перепочити, такий короткотривалий відпочинок без виїзду за місто в якийсь ліс, у нас дійсно не вистачає. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Коли та де у Хмельницькому з'являться нові сквери та яка їх площа, дивіться у наших наступних випусках новин. 10 немовлят народилося вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 6 дівчат та 4 хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!